вперше для широкої публіки ми хочемо презентувати вам проект «Подарунок королеви». 500 фрагментів унікальної печі середини 16 століття досліджують у археологічній лабораторії, каже директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Півтисячолітні кахлі викопали під час археологічних досліджень Меджибіжській фортеці. Були б це кахлі просто побутові предмети, якби не один аспект. На цих кахлях є герби. На цих кахлях є герби польської королеви, міланської герцогині Бонни Сфорци. Перші ці кахлі були знайдені ще у 2003 році, і періодично, як в нас продовжувалися археологічні сезони, кількість цих кахель збільшувалась і збільшувалась. Сьогодні в нас є приблизно 500 вже шматочків, фрагментів цієї кахлі, але основний ще масив цієї величезної печі ще знаходиться під землею. За словами Олега Погорільця, піч була прикрашена кахлями з зображенням битви Георгія Побідоносця зі Змієм. Поки ми вели дослідження, то вияснилося, що майстер, який виготовляв цей сюжет, скопіював його з гравюри 16 століття німецьких майстрів, художників, яка так і називається «Перемога Георгія Змієборця над Змієм». І саме точно-точно, один в один, всі ці моменти зафіксовані на ось цих кахлях, які зараз у нас знаходяться на дослідженні. Площа печі, каже директор заповідника, сягала 12 квадратних метрів. Шукаємо аналоги, які могли б відповідати саме сюжетам. Це поліхромні кахлі, вони дуже гарних жовтих, білих, синіх кольорів, але за аналогом ми не можемо знайти. Проте печі такого характеру вже зрозуміло в 16 столітті були дуже розповсюджені. За кількістю цих знайдених фрагментів кахлів, ми думаємо, що наша піч теж була не менше 4 метрів висоти і до 3 метрів ширини. За двома фрагментами кахлів вдалося встановити герб, який належав польській королеві, розповідає Олег Погорілець. Відкопали фрагменти цих кахлів, на яких були зображені ось такі маленькі хлопчики, які тримають щити, а на щитах вже герби, то ми зрозуміли, що це герби Бонни Сфорци з роду міланських герцогів, а їхніми гербами було чорний орел і змія, яка ковтає немовля. Тоді ми зрозуміли, що це не просто кахлі, не просто піч, а це подарунок королеви. Олег Погорілець каже, польська королева подарувала піч власнику Меджибіжського замку Миколі Синявському. Микола Синявський був коронним гетьманом і керував всіма прикордонними військами корони польської. А Бонна Сфорца в цей час, в 1540-х роках, починає будувати на сучасній Вінниччині замок і місто Барі. Микола Синявський своїми військами прикриває, оберігає це будівництво. І зрозуміло, що під час будівництва королева приїжджала, дивилася, як ідуть справи, і зустрічалася з Миколою Синявським, з головнокомандуючим. Королева подарила Миколі Синявському таку гарну річ, пам'ятку, дуже презентабельну річ, як цілу піч зі своїми гербами. Після реконструкції піч буде розміщена в залі Синявських, розповідає Олег Погорілець. Це зал, який буде розповідати про історію перших власників фортеці і про те, які події, як розбудовувалась фортеця, які події відбувалися в 16 столітті. За словами Олега Погорільця, науковці висувають припущення, що піч у Меджибіжському замку була встановлена у середині 16 століття. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.